правильно сказав президент Зеленський, нам прийдеться жити так, як живе Ізраїль. Снаряд нам не треба, нам треба постріл. Чому не вдалося їх вирішити? Чому весь цей час це все ще проблема? Ніхто не думав, що війна буде мати таку інтенсивність артилерійську. І виявилось, що снарядів треба не тисячі, а мільйони. Вам вдалося знайти спільну мову з президентом Зеленським. Як це відбулося? І як загалом ви зараз ставитесь до президента Зеленського? Президент Зеленський проробив колосальну роботу. Ваші колишні політичні партнери, Яценюк і Порошенко, ви з ними спілкуєтеся? З Петром Олексійовичем на самому початку війни він попросив мене консультацію. Говорив, вантажівки, ще раз вантажівки. Я не думаю, що СБУ за півтора року викручувало все те, що тут за 30 років проросло. Буде велике вторгнення, я був впевнений ще в 2014 році. Український вітчизняний зенітно-ракетний комплекс, можливо чи ні? Відповідально заявляю, так, можливо. Вітаю, я Соня Кошкіна, ми на каналі LB Live, і перед тим, як почнемо, закликаю вас підписатися на всі наші канали, соціальні мережі, поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити найголовніше. І сьогодні говоримо з колишнім народним депутатом Сергієм Пашинським, головою Національної асоціації оборонної промисловості. Чому ви посміхнулися на фразі «колишнім народним депутатом»? Приємна фраза. Слава Богу. Це перша ваша розмова з журналістами велика за останні 4 роки чи 5? Мабуть, 4. Приводом для цієї зустрічі стало те, що 12 серпня видання New York Times опублікувало велике розслідування, велику статтю, головним фігурантом якої ви є. І там є така цитата, що потребуючи зброї, Україна вдалась до послуг пана Пашинського, людини з корупційним шлейфом, і це створює ризики. Які ризики, незрозуміло. Загалом текст такий дуже дивний. Він наробив багато галасу в інформаційному українському просторі, і не тільки. Власне, про це сьогодні хочу поговорити і спитати вас, чому таке дивне за тональністю розслідування було опубліковано в такому виданні саме зараз? Дякую. Я прийняв рішення не піарити себе і не вдаватись до якихось там інформаційних меседжів. Я сконцентрований, ми поговоримо на чому. Але ви праві, що ця стаття – це не моя думка і це не мої слова. Абсолютно маніпулятивна і абсолютно заангажована. Я отримав від цього журналіста 38 питань, на які дам 38 розширених відповідей, так? Але в цій статті на ці відповіді майже немає ніякої реакції. Більше того, навіть якщо проаналізувати питання та відповіді мої, вони і самі питання не були включені. Чому? Тому що, наприклад, пана журналіста було питання, така ціла там півстатті присвячена тому, що постачання болгарських боєприпасів в Україну, третіх країн, приводить до здорожання, так? Тобто, ну, удорожчання. Але цікаво те, що цей же пан в попередній своїй статті, яку він написав, будучи в Софії в Болгарії, детально розказує, що політична ситуація в Болгарії не дозволила уряду давати ліцензії напрямую, і уряд України, і уряд Болгарії були змушені давати польським та чеським компаніям. Звичайно, якщо вести не 500 кілометрів, а 1500, так, то воно буде дорожче. Але подано це так, що я це придумав, щоб удорожати продукцію. Да? Наприклад, в питаннях є така, у нього питання, що по його інформації, та же компанія «Українська бронетехніка» є самим надійним, самим дешевим постачальником. В статті це не відбулося. В чому корупція? Де вона проявляється? Так що я сумом можу сказати, що і погодитись з багатьма нашими колегами, і не тільки нашими, що це маніпуляція. І це дуже сумно, що така серйозна газета вдалась до таких от... Маніпуляція для чого? Дивіться, публікація відбулася буквально на наступний день після запиту президента Байдена до Конгресу США щодо надання Україні додаткового фінансування. Я впевнений, що ця стаття має... Я не хочу там стверджувати, що там журналіст був кимось заангажований, хоча я вже нічому не здивуюсь. Але я впевнений в тому, що цю статтю використовували, перше, противники України в США, ви правильно сказали, вона була підхоплена. Друге, ця стаття вийшла в суботу,
суботу. Уже в неділю зранку про російські помийки вже почали її цитувати про якусь там дику корупцію. Хоча там в статті слово «корупція» немає. Більше того, газета «New York Times» дуже цікаві наративи дає. Буквально через декілька днів була інша стаття, де було сказано, що надання винищувачів F-16 Україні це нічого не поміняє. Іде війна. Ми всі точно знаємо, що Росія використовує західних журналістів, західних політиків, західних бізнесменів, досягнення своїх цілей. Ми точно знаємо, що поставка боєприпасів в Україну – це кров нашої армії, і Росія піде на будь-які провокації, використає агентуру ще й всередині нашої держави свою, тому що, на жаль, я не думаю, що СБУ за півтора року викручувало все те, що тут за 30 років проросло. І я боюсь, що такий матеріал спеціально зроблений для того, щоб нанести шкоду, перш за все, Україні. Компанія «Українська бронетехніка», яку традиційно називають компанією з орбітою Пашинського, як ви з нею пов'язані, то що офіційно, ну, ви не є його очільником? Цей фейк повторювали відомі проросійські провокатори ще 16-го року. Це взагалі нема чого коментувати, але мене обрали головою Національної асоціації виробників оборонної промисловості. Компанія УБ одним є із 40 членів. І, звичайно, в своїй роботі, враховуючи обсяги, які є, я контактую не тільки з УБ, але з усіма членами. Так що, коли говорять, що вона з орбіти, то це орбіта Національної асоціації оборонних промисловості. Зрозуміло. В статті New York Times, про яку ми сьогодні говоримо, є фраза про те, що вам вдалося знайти спільну мову з президентом Зеленським, хоча раніше ми пам'ятаємо, що він про вас говорив. Як це відбулося? І як загалом ви зараз ставитесь до президента Зеленського? Я не мав комунікації ні з ким, ні з президентом Зеленським, ні з його оточенням. Я вже говорив пану з New York Times, вам повторю, так, як голова асоціації, я комунікую з посадовцями сектору оборони і безпеки. Щодо нашого президента, я, як і всі інші, не можу не відмітити, що з 24 лютого президент Зеленський проробив колосальну роботу по мобілізації як всередині держави, так і за її межами. І ви знаєте, ця робота ще буде оцінена. Більше того, станом на сьогодні, завдяки зусиллям держави України, і в тому числі Зеленського, почали збройні програми такі, які ми, на жаль, по багатьом причинам не змогли реалізувати з 2014 року. Я впевнений, що ці програми будуть реалізовані. Я впевнений, що ми ще це побачимо на фронті в вбитих наших ворогах. А які основні програми? Я не маю права розголошувати державні таємниці, але до тих всіх відомих систем, які є, будуть додавлені нові системи, я впевнений, що вони будуть успішні. Ну, весь світ знає ракети «Нептун», «Стуга», «Корсар», так? До просування яких ви були дотичні свого часу. Але я впевнений, що от завдяки в тому числі ініціативи президента розпочаті нові програми, і в мене є всі підстави вважати, що вони будуть успішно реалізовані. Ваші колишні політичні партнери, Яценюк і Порошенко, ви з ними спілкуєтеся? Я не чув Арсенія Петровича вже, по-моєму, років зотри і не бачив. З Петром Олексійовичем на самому початку війни він попросив мене консультацію. Він тоді розпочинав свою волонтерську діяльність і просто запитав мене, а що більше всього треба для армії. Я, до речі, тоді порадив, і я бачу засоби масової інформації, що він це реалізовує, що говорю, вантажівки, вантажівки, ще раз вантажівки. Автотранспорт – це такий розходний матеріал, і ця проблема дуже, дуже актуальна і остається і зараз. Політична кар'єра подальша, ви для себе її розглядаєте після завершення війни? Я принципово прийняв рішення не повертатись в публічну політику, тому що я бачу себе в реалізації як лобіст, організатор і координатор розвитку військово-промислового комплексу України. Публічна політика, вона дає якісь переваги, звичайно, але в той же час я прекрасно розумію, що нам після перемоги треба буде розбудовувати іншу державу. І якщо я хочу бути ефективним менеджером розвитку ВПК, мені треба буде співпрацювати з різними політичними таборами, з людьми з різними політичними поглядами. Суб'єктність в політиці якраз буде мені шкодити. Я прийняв це рішення, і я його не збираюсь міняти найближчі 10-річчя. Але зосередитися на ВПК? Тільки ВПК. Я голова асоціації, я маю можливість реалізовувати свої ідеї, я пророблюю величезну роботу по координації.
От я, власне, хотіла детальніше про асоціацію розпитати, про її роботу і те, як все це впливає на загальну ситуацію в ВПК, коли критично не вистачає замовлень, м'яко кажучи. У нас так склалось історично, ми з вами, до речі, колись спілкувались, що пан Янукович в свій час створив такого корупційного монстра під назвою «Оборонпром». Угу. По суті, знищили наше ВПК, військово-промисловий комплекс, це «Оборонпром». Це була така корупційна надбудова, яка висосала всі соки з підприємств, яка не вкладала. І коли почалась війна, і зараз тим більше після 24-го, всі зіштовхнулися, що «Оборонпром» не в стані виконати ці виклики, які стоять перед державою. Ну, саме тому його фактично переформатували. Ну, це вже, знаєте, мертве померти не може. Але питання не в цьому. Ми бачимо, що найбільш успішні проекти, які зараз на слуху, це в тому числі реалізують і підприємства нашої асоціації. Це ж не тільки там та ж українська бронетехніка з вартою, новатором, мінометами, мінами і таке інше, снарядами 122. Це і самий більший сегмент наших безпілотників – це «Лелека», ПД-2, це і РЕБ, і ЛС, це і Краматорський завод САУ «Богдана». Угу. Це багато-багато підприємств, в яких виникають купа проблем, пов'язаних з співвідношенням з Кабінетом міністрів України. Ну, ви, мабуть, чули, що Держаудит доходів цих підприємств визнав збитками державного бюджету, так? Ну, це колосальна проблема, яку я в тому числі я займаюсь, як голова асоціації. На початку війни я приклав максимум зусиль по евакуації, релокації підприємств. Я ніколи ж не виходив в публічний простір, хочу уклінно подякувати патрульній поліції України і ВСП України, військова служба правопорядку, яка тоді в страшні моменти допомагала робити колосальні речі по вивезенню і людей, і підприємств з зони бойових дій, розумієте? І ми це зробили, і ми це далі розвиваємо, і будемо далі це робити. У нас величезні виклики, і ми, на жаль, вже всі зрозуміли, що ці виклики не закінчаться завтра. Вони не закінчаться навіть після закінчення війни. Тому що, правильно сказав президент Зеленський, нам прийдеться жити так, як живе Ізраїль. Нам прийдеться жити так, як живе Південна Корея. Ми повинні завжди, в будь-який момент, бути готові дати відсіч. Ну, в будь-якому разі, той розвиток ВПК, який має відбуватися під час війни, він буде відрізнятися від того, як ВПК розвиватиметься після війни, чи ні? Ні, звичайно. Сила того ж Ізраїлю, що вони розвивають свій ВПК. ВПК працює ж не тільки на ізраїльську, наприклад, на ізраїльську армію. Це величезні зовнішньоекономічні контракти, так? За рахунок яких і підтримується обороноздатність, так? За рахунок експорту озброєнь. Я вам скажу, що після закінчення війни ні в КБ «Луч» з «Корсарами», «Стугнами», «Нептунами», ні виробників наших безпілотників, тих же «Лелек», тих же ПД-2, тих же «Шарків», ні виробників САУ «Богдана», там буде черга стояти. І тут треба знайти отой баланс між національними інтересами і розвитком наших зовнішніх зв'язків і зовнішньої кооперації. Ну, тому що за цей час ми вже отримали той досвід, який кожна країна має. Ми отримали страшний досвід, і ні в кого із нас немає права його нехтувати. І нам треба дійсно робити. Навіть США, коли роблять свій там F-35, це саме новітній їх винищувач, навіть вони його роблять в кооперації з своїми союзниками, щоб створити якісь військово-політичні і економічні контакти. І нам це теж треба робити. А зараз, наприклад, враховуючи, що ППО України не має можливості прикрити всю Україну, підприємства, в тому числі асоціації, та ж українська бронетехніка, про яку ви говорили, от я бачу повідомлення від них, що вони запустили там в кооперації міжнародні 122 мм снаряд, 120-ту міну. І це правильно, і це дасть нам можливість і після війни розвиватись разом з нашими уже новими військово-політичними союзниками. У нас до початку широкомасштабного вторгнення військово-політичних не було союзників. Та були якісь країни, які приязно до нас відносились. Вторгнення Путіна зробило водорозділ. І в мене нема сумнівів, що оці країни Східної Європи, що ми пов'язані тепер на десятиріччя, як мінімум. Ну, власне, це була дуже позитивна новина про запуск снарядів. Скажіть, будь ласка, в тексті New York Times, ну і це очевидна просто констатація факту, йдеться про те, що ми маємо серйозні проблеми з радянським калібром.
Чому не вдалося їх вирішити? Чому весь цей час це все ще проблема? Справа в тому, що тут треба знати предісторію. Так називаємо радянські калібри, вони вироблялися. На території України їх не було навіть при Радянському Союзі. Вони вироблялися в невеликих кількостях тільки в Болгарії. Не було попиту. Тому що навіть в тій же Україні до 2014 року було достатньо снарядів, достатньо мін. Це були мільйони одиниць. Ніхто не думав, що війна буде мати таку інтенсивність артилерійську. Так? І виявилось, що снарядів треба не тисячі, а мільйони. А таких виробничих потужностей не було. І тільки зараз почали робитися коопераційні оці ланцюжки, встановлюватись додаткові потужності. Тому що, що таке, наприклад, снаряд 122? Не снаряд, я вибачаюсь, постріл 122. Тому це різниця, у нас, не всі розуміють. Я поясню. У нас снаряди. Снаряд нам не треба, нам треба постріл. Що таке постріл? Це сам снаряд, бойова частина його, підривник, який там вкручується. І це гільза з порохом, тому що снаряд без пострілу не літає, із капсульною втулкою. Це три різні галузі. Порох – це хімічна промисловість, снаряд – це металургія і металообробка, а підривник – це точна механіка. Його треба робити, вибачте мене, як годинник. І це різні галузі. І не в одній країні не було цих ланцюжків. Вони були втрачені. І саме тільки зараз, от в тому числі, ми відтворюємо, запускаємо нові виробництва, шукаємо коопераційні зв'язки з нашими партнерами, в яких ми впевнені, що вони завтра не передумають. Я сказав, Східна Європа, ми ж впевнені, що ми тепер на багато років в одному човні. Так що це колосальна робота, але у нас є всі підстави говорити, що є дуже потужна динаміка, яку ми реалізуємо нашою перемогою. А ви в березні минулого року згадували, що вже в січні почали готувати розрахунки ПТРК «Стугна» і «Корсари». Як це відбувалося? Розкажіть більш детально. Ну, коли я почав в листопаді 21-го року читати, скільки танків накоплено. Ви зрозуміли, що буде велике вторгнення? Буде велике вторгнення, я був впевнений, що це в 2014 році. Угу. Путін хотів вже нас захопити політично, скажімо так. Йому Медведчук розказав, що ще мільярд доларів, і тут його будуть зустрічати з хлібом сіллю. Я розумів, що рано чи пізно він зрозуміє цю ситуацію. І дійсно, не січні, десь з кінця грудня я почав моделювати ситуацію, що нам треба зробити. Проти нас тоді вже було сконцентровано більше 10 тисяч бронетехніки на кордонах. Особливо я розумів, що сама небезпека буде через Прип'ять на Київ. І під цю небезпеку я пробував моделювати. Я скоординував КБ «Луч» з теробороною з ДШВ. І там такі були цікаві договори підписані, що в момент російського вторгнення на відповідальне зберігання передаються ракетні комплекси «Картар», «Стугна». За перший тиждень, ну, мені і моїй команді вдалося, за тиждень, я підкреслюю, з 24 числа. Ця робота почалася з 6 ранку 24 числа. Не тільки передати 100 комплексів «Стугна» і «Корсар» і 1000 ракет до них, але вручити це розрахункам, які пройшли навчання. Це було саме головне. І вже з 25 числа ці розрахунки палили російську техніку, і я вважаю, що величезна заслуга того, що нам вдалося втримати Київ, це якраз от в цих розрахунках. Один із розрахунків – це легенда, яку можна розказати, під Броварами в одному бою знищив 9 танків. Це, повірте мені, це фантастика. А як фізично відбувалась передача, якщо можна про це говорити? Ну, як... Були підписані відповідні угоди, були люди уповноважені, які знали, що треба робити, коли почнеться війна. Вони це зробили. Угу. Дивіться, нам зараз дуже багато зброї передають наші західні партнери. Я зрозуміла, що оскільки ми переходимо на стандарти НАТО, то після війни ми продовжимо використовувати всі ці західні озброєння. Що ми самі, продовжуючи те, про що ми вже говорили, можемо не просто виробляти, а стати флагманом? Це, не знаю, там бронетехніка, САУ, може ракетне озброєння, ще щось? Чим, де ми можемо лідирувати? Я вже про це говорив. Однозначно, Україна, да й не тільки Україна, тож США сама все не випускає, так? Але вже є історії успіху, які пройшли бойові випробування. Тобто нам однозначно треба орієнтуватись на розвиток ствольної артилерії 155 мм. У нас є історія успіху. У нас однозначно треба розвивати, модернізувати і модифікувати комплекси ПТР, наші противотанкові комплекси типу «Стугна». Угу. Вони
одні з кращих в світі, це визнано всім. У нас є унікальний досвід, перший в світі, використання морських дронів. До цього такого не було. У нас зараз накоплені нашими виробниками безпілотників колосальні різні тактичні групи безпілотників, починаючи від маленьких камікадзе і закінчуючи оперативно-тактичними, які можуть проводити розвідку або наносити удари в тилу ворога. Це все ми не маємо права не розвивати. Да? Паралельно є більш складні системи, наприклад, український вітчизняний зенітно-ракетний комплекс. Можливо чи ні? Відповідально заявляю, так, можливо. Нам треба невелика кооперація з нашими міжнародними партнерами. За який час? Найближчим часом. Навіть так? Найближчим. Чи достатньо у нас кваліфікованих кадрів, щоб все це робити? Тому що, ну, це серйозна історія. Це сама серйозна історія. Ви, до речі, поставили дуже болюче питання. Ну, да. Наші кваліфіковані кадри 55+. Але в тому числі одна із моїх функцій – це готувати молоді кадри. У нас є домовленість, яку до сих пір амісором не реалізував. Ми будемо разом з великими підприємствами асоціації робити цільові гранти, цільові стипендії. На навчання. На навчання. У мене є домовленість з ректором КПІ. Ми запустимо цю програму, тому що питання надзвичайно актуальне. На навчання в Україні, правильно? Не Україні, за кордоном. В Україні. І таким чином, через цей ланцюжок, в принципі, у нас є потенціал стати одним із, ну, топ, не те, що топ-виробників у світі, але топ за технологією. Конкурентних виробників. Топ конкурентних виробників в світі. В світі. Наш Нептун, наша Стогна, наша Богдана, вона, я не буду говорити, що це саме краще, так? Але це конкурентне. І мені достеменно відомо, що ці системи зброї будуть востребовані у всьому світі. Відповідно, треба буде збільшувати, треба були освічені кадри і треба буде розвиватися. Останнє питання, яке ми ставимо традиційно в цих інтерв'ю всім, що особисто для вас буде перемогою? Особисто для мене буде перемогою закінчення війни і мінімізація наших втрат. Ми воюємо з величезним монстром, мобілізаційний потенціал якого в 5 разів більше, ніж нас. Це тільки по людям, по грошам в десятки разів. Ну, по грошам нам, слава Богу, допомагає весь світ. Ми вже можемо говорити, що цю війну ми вистояли перший раз за всю історію української державності. І я впевнений, що вистоявши в цій війні, ми не будемо мати права не звертати увагу на ті жертви, які ми понесли. І во ім'я їх пам'яті ми не повинні більш ніколи повторити той жах, який був 24 лютого 22-го року. Дякую за цю розмову. Це Соня Кошкіна. Ми були на каналі LB Live і сьогодні спілкувалися з очільником Національної асоціації оборонної промисловості України Сергієм Пашинським, колишнім народним депутатом. Не забудьте підписатися на всі наші канали, соціальні мережі, поставити дзвіночок, щоб не пропустити найголовніше. Побачимось! We'll be right back.